Збита дитина, мото-ДТП та смертельна аварія. В ефірі Дніпро оперативний і це дайджест подій. Горе бабуся. Ледь не вкоротила віку малечі. Бабуся з півторарічною дівчинкою хотіла перетнути залізничні колії. У цей момент ними рухався ремонтний потяг. Пані встигла перескочити, а коляска з дитиною залишилася на колії. Машиніст хоч і почав зупиняти транспортний засіб, але наїзду уникнути не зміг. Жінка втекла з травмованим малям, залишивши на місці події особисті речі. Поліція обстежила територію та знайшла винуватицю в одному з приватних будинків неподалік. Дитину госпіталізували. За попередню інформацію, у неї перелом верхньої щелепи та пошкоджені зуби. Наразі вона знаходиться у реанімації. За даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Кошти на вітер. Чи будуть в області нормальні дороги, достеменно невідомо. Їхнім ремонтом займається компанія УПС, яка неодноразово опинялася у центрі скандалів. Так, наприклад, 2015 року його керівника звинуватили у розкраданні 13 мільйонів гривень на ремонті доріг, але пізніше його звільнили від відповідальності. Але обласна влада раз за разом віддає підприємствам мільйонні контракти. Наразі УПС за півмільярда гривень відновлює автошлях Р-73, що веде до Нікополя. Незалежна експертиза виявила, що роботи відбуваються із серйозними порушеннями. Тож, чи зможемо ми проїхати тими золотими дорогами – питання риторичне. Завади в автівці. І знову двоколісні стають героями ДТП. Автомобіль БМВ рухався правою смугою у бік проспекту Богдана Хмельницького. У цей момент мотороллер, що їхав середньою, вирішив повернути праворуч. Водій авто його не помітив, через що транспортні засоби зіштовхнулися. У результаті аварії травмованих немає. Через інцидент рух Запорізьким шосе було ускладнено. Як працюють паркомати? У Дніпрі з'являється все більше платних парковок. На таких місцях перші 10 хвилин можна стояти безкоштовно. Далі треба платити. На кожній платній парковці є такий паркоман. Якщо ви знаєте, що ви будете стояти більше 10 безплатних хвилин, вводите госномер автомобіля, обов'язково букви, цифри, всі указую, точно так, як у вас на номерному знаці. І скільки вам потрібно часу? Мінімум час, якщо потрібно більше, то плюсиком додаєте більше. І вибираєте спосіб оплати налічними або банківською картою. Також паркування можна оплатити онлайн за допомогою мобільного додатку. Берете чек і кладете під лобове скло во внутрь автомобіля на торпеду. Але іноді трапляються ситуації, коли паркомати не працюють. Ну, якщо паркомат не працює, ви підійшли, убедились в тому, що він не працює, повністю темний екран. Он не загорается, никаких жизненных действий не подает, значит парковка считается бесплатной. Проте інспектори просять бути уважними, бо паркомат може швидко полагодити, і тоді ваша тривала парковка стане порушенням. Тому оплата через інтернет буде найнадійнішим варіантом. Двох одним махом. У місті Марганець сталася пожежа. Вогонь охопив дві господарчі споруди, що знаходяться на території різних домоволодінь, проте розташовані близько одна до одної. Полум'я знищило їхні дахи та майно, яке було всередині будівель, загальною площею близько 100 квадратних метрів. Наразі встановлюються причини займання. Велосипеди нападають. Тихенько підкрався. У задній бампер автомобіля «Шевроле», що їхав вулицею Гоголя, врізався велосипедист. У результаті зіткнення хлопець, який керував двоколісним, впав. Його із травмою лівого плеча госпіталізували до міської лікарні. Усі деталі ДТП з'ясовує поліція. Фатальний удар. Смертельне лобове зіткнення сталося вчора ввечері на Слобожанському проспекті. Вантажівка починала поворот на зелений сигнал світлофора на вулицю Сухомлинського. У цей момент у неї влетів мотоцикл, що намагався проскочити на червоний. У результаті аварії водій двоколісного загинув на місці, а його пасажир із серйозними травмами був госпіталізований до лікарні. Ведеться слідство. Жми колокольчик и подписывайся на канал «Днепр Оперативный». Стань частью нашей команды. Присылай в Телеграм «Днепра Оперативного» новости, фото и видео резонансных происшествий. Будь в центре событий большого города.